при отключении света люди вот крутя за эту ручку обеспечивают через систему двигателей подачу воздуха в защитное сооружение. Декабристів 21 – це одна з небагатьох захисних споруд в місті, де функціонує фільтровентиляційна система. В разі надзвичайної ситуації люди завдяки цій системі зможуть перебувати в сховищі протягом 2 діб, без неї – не більше 6 годин. По житлових будинках можна сказати, що з 72 захисних споруд, тих 68, які потребували проведення капітальних ремонтів, були проведені протягом 3 років. Тобто з департаментом було відремонтовано будівельні конструкції 68 захисних споруд. Відремонтовано водогін, встановлені баки, відремонтована каналізація, світло. І самі будівельні конструкції, тобто сховища, залишилися необлаштовані тільки фільтровентиляційним обладнанням. Необлаштованими цим обладнанням залишаються 60% сховищ. Також не всі сховища обладнані спеціальними дверима, протигазами тощо. Так, знаю, є в нас у дворі бомбосховище. Ми навіть з головою спускалися. Я бачив, як це все виглядає. Але це не те місце, де у випадку якоїсь надзвичайної ситуації можна хоч пару днів проіснувати. Ну там має бути запас якогось продовольства, запас медикаментів, тобто те, що дозволить людям деякий час виживати. Московська 4А. Тут фільтровентиляційна система не функціонує. Значить, тут вода, каналізація, проходить опалення будинку. Фільтровентиляційне обладнання розукомплектоване. Розкрадене свого часу, але як у підвальному приміщенні, до 6 годин тут можна сховатися, перечекати надзвичайну ситуацію. В нових районах міста або тих, які неподалік водойм, захисні споруди взагалі відсутні. Найбільш проблематично у нас на Мив. Там за планом будівництва будинків взагалі не передбачені підвальні приміщення. Проводимо обстеження підвальних приміщень супермаркетів, магазинів, державних установ. Всі, хто розміщений на Намиві, для того, щоб узгодити питання укриття населення. В рамках першочергових заходів підготовки захисних споруд, окрім ремонтних робіт в приміщеннях, передбачені оновлення інформаційних таблиць та плакатів, де зазначено, у кого ключі від бомбосховища, облаштування приміщень мінімальними комплектами меблів, налагодження системи сповіщення про надзвичайну ситуацію, яка вмикається одразу після сигналу сирени. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.